Вітаю! Ви дивитеся «Історії світу». Я Марія Клюк, і ми починаємо нашу подорож. Цього тижня ми познайомимося із життям комп'ютерного генія із Пакистану. Побачимо, як виготовляють маски у Мексиці, та дізнаємося про те, як екологічно чиста енергія допомагає боснійським сім'ям. Але почнемо ми із Тунісу, країни, де почалися революції арабської весни. З тих пір, як тунісці скинули свій уряд, країна пережила заворушення, стикнулася із політичною кризою та реформами. Втім, багато активістів, які брали участь у революції з її перших днів, кажуть, що з тих пір майже нічого не змінилося. Репери Тунісу, країни, демократія якої тільки розвивається, посварилися з урядовцями. Музиканти кажуть, що звертають увагу можновладців на проблему соціальної нерівності, але поліцейські розігнали їхній мітинг. У мене знайшли марихуану і судили. Вирок був серйозний і несправедливий. У 2013 році кількох реперів посадили до в'язниці за образу поліцейських. Музикантам навіть не дали жодного шансу виправдати себе. Поліцейські побили Алау Яакубі після концерту, та він сподівається, що музика дозволить Тунісу пережити соціальні негаразди. Пісня «Копи і собаки» народилася у мене в серці. Я розмовляв із поліцейськими так, як вони розмовляли з нами. З Мохамета Аль-Хаді знущалися значно сильніше, ніж це можна побачити та почути на відео. Алау Яакубі, більш відомого за іменем Велт Ель-15, засудили до майже 2 років за ґратами за образу поліцейських. Одначе він подав апеляцію. Попри тиск з боку уряду країни, туніські репери знаходяться на передовій. Реп гарно прижився у Тунісі. Тут він зараз популярний. А музиканти-репери вважаються найактивнішими на мистецькій сцені. Репери на кшталт Важді Бузаді об'єдналися для того, щоб боротися за свої права та мистецьку свободу. Тут немає свободи слова. А реп говорить сильно і прямо. Тож його не завжди сприймають. Вони тратять гроші на вартових собак, а нужденні залишаються зі своїми проблемами. Сьогодні нас б'є поліція. Агресію провокує тиранія і злидні. Сьогодні та завтра вони приносять смерть. Організація та захист прав людини звинувачує уряд Тунісу в довільному застосуванні законів. Представники Національного союзу реперів сподіваються захистити свої права, які уряд намагається придушувати. А зараз ми послухаємо історію надзвичайної дівчини, яка змінила образ Пакистану за кордоном завдяки своєму розуму. Її звати Арфа Карім, і вона була справжнім генієм у галузі високих технологій. Вона стала наймолодшим працівником компанії Microsoft. Тоді їй було лише 9 років. Вона здала іспит, над яким міскують люди утричі старші за неї. Але вона була не просто комп'ютерним розумником. Арфа стала також справжнім натхненням для пакистанців. Ти прославилася у 9 років. Тоді мені було 9 років, 9 місяців, 11 днів, 6 годин, 10 хвилин і 2 секунди. 3 секунди. 2 секунди. Ні, я рахував 3 секунди. Ви не бачили мене. Арфа Карім стала наймолодшим працівником Майкрософту. Коли вона зустрілася з Білом Гейтсом, американським ЗМІ назвали її іншим боком Пакистану. Але я кажу, Арфа – це Пакистан. Арфа Карім була сповнена життя, проблем і сміху. Вона була дуже веселою. Вона пішла від нас, але з нами живуть її ім'я, здобутки і спадщина. Вона залишила нам багато такого, що пам'ятатимуть ще довго. Арфа склала іспит Microsoft Professional Exam вже у 9 років. Коли про неї дізнався Білл Гейтс, то відразу вирішив зустрітися із нею. Вона написала вірш про Біла Гейтса, який дала йому під час зустрічі, і це дуже його зворушило. Під час зустрічі з Білом Гейтсом, яка тривала 10 хвилин, він запитав її про хустину на голові, яку носять пакистанські жінки, про нерівність і законні права. І замість відповіді вона запитала його про те,
Чому в компанії Microsoft працює мало жінок? Така відповідь його здивувала. Та схоже, що ця дівчина його вразила. Світ не знає про багато аспектів її життя. Вона була дуже обдарованою, перемагала на музичних концертах, і ніхто не міг повірити, що вона була самоучкою. Вона була схожа на хлопчака, не любила високих підборів, як інші дівчата. Це була дівчинка з хлопчачими рисами. Вона відповідала за інтернет вдома. Коли мені дали роботу, я благав її пустити попрацювати за комп'ютером. За користування інтернетом вона вимагала від мене виконувати кумедні танці або готувати їй їжу. Попри славу і визнання, вона не була пихатою, не вважала себе вундеркіндом і не думала, що досягла чогось великого. Це була звичайна, щаслива і весела дівчина. Я ніколи не бачила, щоб вона вчилася без музики. Одного дня я зайшла до її кімнати і побачила відкритий підручник з математики. Вона вчилася, спілкувалася в чаті та працювала з вебсайтом одночасно. Ми сиділи в класі поруч, і вона завжди писала якісь каракулі. У її записнику було повно малюнків облич вчителів і різних речей. Я спитала її, чи вона слухає, і вона відповіла, що слухає і малює одночасно. Кілька разів я казала їй готуватися до складання випускних екзаменів, а вона відповіла, що вже їх складає. Коли вона вивчала щось нове, то відразу ділилася про це з нами. Наприклад, якщо вона щось знаходила, то одразу розповідала нам. Коли я сказав, що це її конкуренти, вона все одно їм допомагала. Вона вірила в те, що допомога іншим не заважатиме їй самій. Вона казала мені, ніколи не сприймай навчання як тягар, а завжди ним насолоджуйся. Вона постійно говорила, що вчитися – це прикольно. І хоча вона не вчилася, то все одно отримувала п'ятірки з плюсом і прості п'ятірки. Вона була справжнім генієм, вона була неймовірно обдарованою людиною. Вона завжди повторювала про те, що кожна людина повинна мати власний характер і не знати слова неправильно. Її більше немає з нами, але вона так сильно любила світ, тож багато речей ми назвали на честь неї. Таким чином, пам'ять про неї живе і далі. Та нам важливіше, щоб жив її світогляд, і щоб ми виконували ту турботу, яку хотіла виконувати вона. Вона мала великі мрії у юному віці, і вона постійно говорила про те, що ми маємо щось зробити для Пакистану. Арфа мріяла вступити до Гарварду та вивчати астрофізику. Вона хотіла за допомогою IT-технологій дати дітям у сільських місцевостях якісну освіту. Тож я хочу сповнити її сподівання і мрії. Ми із матір'ю створили фонд «Арфа Карім», який з міжнародною підтримкою плануємо використовувати для здійснення її цілей. Для нас важливо робити все так, як за життя робила Арфа, сповнювати її мрії і бажання. Так Арфа ніби буде поряд із нами. На нашій планеті мешкає більше мільярда людей, які живуть без електрики. Для багатьох проблема полягає у грошах, а для інших – у доступності. Протягом багатьох років заворушень у Боснії та Герцеговині було зруйновано енергосистему, тож нині багато сімей живуть у темряві. Представники ООН спільно із британськими благодійниками шукають інноваційні шляхи для того, щоб забезпечити екологічно чистою електроенергією сільських жителів у Боснії. Війна у Боснії і Герцеговині завершилася у 1995 році. Але зараз більше мільйона людей, яких під час війни переселили в інше місце, повертаються додому.
Більшість їхніх будинків були відбудовані. Та понад 3000 людей у найвіддаленіших боснійських селах досі живуть без електроенергії, тому що електромережі були зруйновані під час ведення воєнних дій. Відсутність електрики сильно вплинула на якість життя цих людей. Місцеві жителі не мають доступу до протічної води і не можуть зберігати їжу у холоді. Життя без електрики складне для усіх людей, особливо для родин із маленькими дітьми. Родіки повернулися до Веліко Осієво 10 років тому. Під час боснійської війни електролінії, які постачали електроенергію до віддалених сіл, були знищені. І хоча вони знаходяться лише 5 кілометрів звідси, їх так і не відремонтували. А вони знаходяться за 8 кілометрів. Сім'я Родіка з однією з багатьох, яка після війни повернулася додому. Їм важко було залишатися оптимістами, постійно стикаючись із проблемами. Нам майже десятиліття постійно обіцяють, що проведуть електрику, адже її відсутність – це велика проблема. Тільки уявіть собі, у нас двоє дітей, але в нас немає ні туалету, ані пральної машинки. Їжа псується через те, що ми не маємо холодильника. Я виготовляю сир і мед, та через те, що в мене немає де їх зберігати, я їх не продаю. Післявоєнний уряд Боснії не має грошей для того, щоб провести світло в ці села, залишаючи сім'ю Родіка у темряві. У 21 столітті їхній син Мілош мріє про телебачення. Його сестра Весна хоче вечорами виконувати домашню роботу. Маючи тільки світло від свічок, вони почуваються відрізаними від решти світу. Провести електрику у село – це складно і дорого. На це піде близько 400 тисяч євро, але це єдине село з такими проблемами. Намагаючись провести світло в будинки біженців, програма розвитку при ООН у травні 2013 року оприлюднила завдання із використання екологічно чистої енергії. Зараз завдання полягає у тому, щоб знайти відповідний і недорогий проєкт – розробки екологічно чистої електростанції, потужностей якої вистачатиме для того, щоб покривати потреби звичайної сім'ї біженців, які повернулися. Завдяки цій програмі, ініційованій програмою розвитку при ООН та благодійною організацією НЕСТА, у будинку сім'ї Родік встановлять сонячні батареї, які успішно випробовують вже більше місяця. Боснія та Герцеговина володіють прекрасним потенціалом для вироблення екологічно чистої електроенергії, особливо сонячної і вітряної. Але, незважаючи на це, тисячі громадян цієї країни живуть без електроенергії. Для того, щоб вирішити цю проблему, ми звернулися по допомогу до тих людей, які нам можуть допомогти. І ми знайшли вирішення разом із представниками благодійного фонду НЕСТА. Засіб із вироблення електроенергії коштуватиме менше 5000 євро, але він зможе забезпечити сім'ю, яка складається з 4 людей, теплом та електроенергією для роботи основних приладів. Цей прилад можна встановити де завгодно. З електрикою наші життя кардинально змінилися. Ми можемо зберігати їжу, а дітям вже не потрібно вчитися біля світла свічки. Ми маємо протічну воду і нічого за це не платимо. Цей інноваційний винахід встановлять у будинках 20 сімей біженців, більшість з яких мешкають у селах. Їх також можна буде використовувати і в інших місцях, забезпечуючи електроенергію біженців, які повертаються додому зі всього світу. А зараз ми переїжджаємо до мексиканського штату Чіапас, батьківщину корінних народів, таких як соки. Їхні представники досі шанують традиції своїх предків, включаючи різноманітні святкування і релігійні обряди. Щороку на початку весни вони влаштовують великий карнавал із кольоровими костюмами та традиційними масками. Усі вони виготовлені вручну для того, щоб відображати важливі релігійні теми. Мене звати Рогеліо Гонсалес Піментель, і я мешкаю Окозакаутлі. Виготовленням масок соке я займаюся вже близько 22 років. Я почав їх виготовляти у підлітковому віці, коли одного разу така маска потрібна була мені самому.
потім я перестав їх виготовляти, бо треба було заробляти на життя. Але десь у 30 років я почав робити їх знову. Я і гадки не мав, як їх виготовляти, тому почав робити на замовлення. Люди просто казали, яку маску вони хочуть. Я звільнився з іншої роботи і зараз, дякові Богові, займаюся тільки виготовленням масок Соке. Люди кажуть, що мої маски з кожним роком стають кращими. Я їх досі удосконалюю. Цього ремесла ніхто не вчить. Вчитель – це сама маска. Я виготовляв копії, робив заміри, ось так і навчився. Моїм вчителем були маски. Та й перша моя маска була результатом власних творчих здібностей. А зараз я хочу показати вам процес виготовлення масок. Усе починається зі шматка дерева. Потім ви робите форму маски. Ось виїмка, де буде рот. Потім ми посипаємо дерево піском і спеціальним матеріалом для того, щоб закрити всі пори. Наприкінці вона виглядає ось так. А щодо кольору, то особисто мені більше подобається білий. У цієї кольори світліші. Зазвичай на масках завжди один колір. Може трішки темніше або світліший. Але цей – це традиційний. Більше року тому уряд В'єтнаму зняв заборону на одностатеві шлюби та дозволив цим парам жити разом. В Україні мешкає більше мільйона представників нетрадиційної сексуальної орієнтації, які кажуть, що протягом останніх 5 років бачать в Україні значний прогрес. Всі вони й досі відчувають до себе упереджене ставлення та стикаються із дискримінацією. Минулого року в В'єтнамі показували перший сезон власної версії модного реаліті-шоу «Project Runway». Як і інші учасники, 24-річний Вуді Янман мріє стати модним дизайнером. Він навіть потрапляв у топ-6. Він має ще одну мрію. Коли учасників попросили з ніг до голови змінити свій образ, він отримав можливість показати своє власне єство. Моя сім'я не знає про те, що я трансгендер, та сьогодні я вирішив бути тим, ким я є. Розповівши про себе, Тієнман, який воліє, щоб його називали Трангхан, отримав можливість зробити успішну кар'єру. Він є успішним дизайнером і має клуб для моделей трансгендерів. До цього мене стримувало щось всередині. Потім я вирішив взяти участь у шоу «Project Runway» і розповісти про свою справжню стать. З тих пір я почуваю себе дуже зручно і можу робити все, що завгодно, особливо бути самим собою. Історія Трангхана показала нам його відвагу, з якою він не побоявся розповісти про себе та про свою справжню стать. А як же з іншими представниками нетрадиційних сексуальних меншин, яких у В'єтнамі налічується більше 1 600 000? Чи мають вони сміливість розповісти про себе і чи щасливі вони у своїй справжній статі? Чи можуть вони знайти своє справжнє кохання? Чи мусять постійно зазнавати дискримінації?
Насмішки, дискримінація і тиск з боку суспільства – саме те, з чим стикаються 1 600 000 представників ЛГБТ-спільноти у В'єтнамі. Попри таке вороже ставлення, більшість із них показали світові, що можуть жити звичайним життям і робити свій вклад у життя громади. Під час В'єтпрайду 2013 року, так називається в'єтнамський гей-парад, який цього року проводиться тут вже вдруге, учасники розповіли історії кількох членів ЛГБТ-спільноти. Якщо представники ЛГБТ-спільноти пропагуватимуть підтримку і позитивний стиль життя, тоді люди, дивлячись на нас, почнуть нам довіряти та вважати турботливими і добрими людьми. І вони бачатимуть, що в цьому житті ми такі ж, як і вони. Тема цьогорічного прайду – «Живи гордо». Це значить, що ми поважаємо людей, які пережили нещастя або стали успішними у будь-яких галузях, таких як наука, юриспруденція, бізнес тощо. Ми також поважаємо митців, які розповідають про представників ЛГБТ-спільноти. Місцеві артисти представили це питання з іншого боку, так, як вони розповідають людям власні історії. «Рожевий вибір» – це фото есе Майки Еллен, який показує сцени щоденного життя гей-парк. І допомогло тим, що громадяни країни почали по-новому дивитися на гомосексуалізм. Як і будь-яка інша, ЛГБТ-спільнота – це мікрокосм суспільства. Вона є одночасно гарною і поганою. Гадаю, найважливіше те, як ми самі це сприймаємо. Ми не є ненормальні, ми просто інші. Книга «Мамо, я гей» розповідає про проблеми ЛГБТ-спільноти з наукової точки зору. Її написали місцеві автори Гунен Гон Тач і Во Чідунг. На полицях в'єтнамських книжкових магазинів це видання з'явилося у серпні 2013 року. Це перша нефантастична книга, написана на цю тему в В'єтнамі. Права представників ЛГБТ-спільноти у В'єтнамі обговорюють на рівні засідань Національної асамблеї. Втім, говорити про це почали тільки 5-6 років тому. Може, ми і запізно почали це робити, але докладаємо зусиль та й умови зараз підходящі. Іноземні ЗМІ хвалять В'єтнам за його прогрес у боротьбі за права ЛГБТ-меншин. За останні кілька років в'єтнамська ЛГБТ-спільнота стала більш упевненою, і В'єтпрайд – це черговий крок до того, щоб здобути визнання у цьому суперечливому суспільстві. Вони надихають громадян країни, а також іноземців, бути тим, ким їм комфортно бути. Я кажу «ми», бо я також гей. І я пишаюся тим, що можу вам про це сказати, як нідерландський дипломат у Ханої. А ще більше я горджуся тим, що можу розповісти про он того чоловіка, з яким ми познайомилися кілька років тому і побралися. Мене це цікавить через те, що я сам захищаю права ЛГБТ-представників уже понад 25 років. Тож мені цікаво, що відбувається у інших куточках світу. Як бачите, тут цей рух тільки починає свою діяльність. І тут можна знайти багато талановитих людей. Впевнений, що він розвиватиметься і стане успішним. 11 вересня 2014 року в'єтнамські законодавці вирішили декриміналізувати одностатеві шлюби, однак не визнали їх на законному рівні. І це ще один крок уперед для захисту прав людей. Тим часом тутешня ЛГБТ-спільнота має право голосу і продовжуватиме показувати себе та розповідати про себе. На сьогодні це все. Від імені нашої команди дякуємо, що дивилися. Пам'ятайте, що інші випуски програми можна переглянути на нашому сайті за адресою tvi.ua. На прощання ми покажемо вам кілька кадрів тижня. До зустрічі!